Прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Як же без вас ми, та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по тасках? А я вам лишаю всі райди із журавлями, і срібло на травах, і золото. Не треба нам райдух, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь рушники. Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління. Лишайте щасливі, і стала замисленим полем на цілу